У Польщі триває марафон на підтримку України. Три дні з п'ятниці до неділі на різних майданчиках у Варшаві та в Ростові проходять концерти під уже легендарною назвою «Добрий вечір, ми з України». Там збирають гроші на фонд телеведучої Марії Євросініної, фонд «Маша». На них куплять допомогу для наших регіонів, які через війну охопила гуманітарна катастрофа. Напередодні концерт транслювала низка українських телеканалів, зокрема М1. Нагадаю, минулими вихідними подібна акція «Save Ukraine Stop War» зібрала 40 мільйонів гривень на підтримку нашої держави. А в п'ятницю благодійний концерт на підтримку України у Великій Британії приніс майже 16 мільйонів доларів. Сміх крізь сльози заповнених залів. Доброго вечора, ми з України! Три дні у Варшаві Врослої виступають українські артисти. Краще всіх лікарських крапель, русський воєнний корабель, ледяний. Вікторія Булітко, актриса «Дизель-шоу», розповідає, як за час війни змінились наші дівчата. Дівчатки узнали, що без шелака життя все-таки існує. Узнали, що в бомбоубежищі можна сладко виспатися, якщо до цього ти сидів в домі без підвалу. Ми узнали, як це доставляти 4 тонни дитячого питання, одновременно заказуючи «Байрактар». Ми взагалі, в принципі, узнали, що таке «Байрактар». Дехто долучається з укриття в Україні. Сьогодні у нас унікальне шоу, тому що в будь-який момент до нас може приєднатися російська ракета. Але в цьому випадку ніхто не зможе сказати, що виступ не був бомбою. В залі теж переважно наші. Дуже важко, вам скажу, емоційно деякі події переносити, відвідувати. Але все те, що йде на користь нашій країні зараз, на її підтримку, от, власне, даний концерт на підтримку дітей, які постраждали від воєнних дій, я вважаю, що це наш обов'язок. Гроші підуть до фонду Марії Євросініної, фонд «Маша». Раніше вона допомагала жертвам домашнього насильства. Нині треба рятувати міста, які опинилися на межі гуманітарної катастрофи. Я точно знаю, що ми виживемо і ми побідемо. Но скільки нам потрібно для цього часу, не знає ніхто. І всі ці дні, кожен час і кожну секунду люди нуждаються в воді, в їді, в медикаментах. Іноді здається, що так багато людей допомагає, так багато волонтерів, так багато фондів. Напевно, моя допомога буде зайвою. Ні. Цього ніколи не вистачає. Ніколи не буде занадто. Концерт транслювали українські телеканали, аби пожертв було більше. Ти сама прийшла з війною. Сьогодні ж «Доброго вечора, ми з України» так вітатимуть глядачі у Вроцлаві. Слава нації, смерть Російській Федерації. І так будемо продовжувати. Кожен раз сюрприз. Все як перший раз. Зустріч вищий клас. Ольга Чайко, «Факти ICTV», єдині новини.